Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и в этом часе будем обсуждать самые актуальные новости, непосредственно которые касаются временно оккупированного Крыма и которые появились в информационной повестке дня. Гость нашей студии Дмитро Васильев, політичний експерт. Витаю вас. Салям алейкум. Алейкум селям. Итак, давайте начнем со следующего сообщения. В эфире телеканала АТР председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров сообщил, что не исключает вероятности эскалации агрессии на юге Украины, так как Путин постарается решить вопрос воды. Давайте его послушаем. Недостаток воды в Крыму может послужить для Путина прикрытием для расширения агрессии против украинского государства. Но это не может быть, знаете, такой причиной, чтобы говорить о том, что вот люди там изнемогают без воды, и поэтому у него не было другого выхода, как, скажем, взять под контроль те территории, откуда поступала вода в Крым, то есть буквально до Каховского водохранилища. Но вот эксперт Украинского института будущего в Киеве Андрес Умлет считает, что без пресной воды аннексированный Россией Крым долго не продержится в условиях климатических изменений, особенно из-за усилившейся засухи. Он не исключает, что когда в Крыму не будет хватать воды для элементарных нужд населения, тогда могут быть самые разные сценарии военного вторжения в Украину и даже открытая война за Северокрымский канал. Предлагаю послушать его цитату. Питання таким чином стає все більш гострим. Я боюся, що в якийсь момент комусь у Кремлі може здатися, що ось потрібно вирішити це питання. Раз ми не можемо або не хочемо це вирішити технологічним шляхом, то явний вихід – завоювання Північно-Кримського каналу до Дніпра. Це означало б велику війну. А вы как считаете, на что может пойти Путин для того, чтобы в Крым начала поставляться вода через Северокримський канал? Ну, він може піти на війну, він може піти на агресивні дії на любій частині України, в тому числі на півдні, тобто з Криму до фактично і Херсонської області та й далі. Тому що я думаю, що від ідеї Новоросії та й загалом нової Російської імперії без України, яка просто неможлива. Тому що Україна фактично є ключовим паливом і будівним матеріалом для імперії. Ми це бачили у 1722 році, точніше 21 році, коли Петро створив першу імперію. І без України він цього не зміг зробити. І він таким чином відкрив вікно в Європу, тому що це близькість до Європи. І з того часу він вкрав і назву Русі України, і стала Росія, до того це була Московія, ну і так далі. І історію вкрав. А далі Сталін украв Україну, українську незалежність в 1922 році, коли Україна стала частиною Радянського Союзу. І тільки завдяки Україні Радянський Союз зміг бути утвореним і стати потужною, сильною державою. Точно так же і Путін сьогодні розуміє, що без України нова Російська імперія просто неможлива. Тому він за неї буде битися. Тому ті, хто є тими ж послідовниками ідей, які сповідує Путін, там дуже багато ідей навколо Олексія Іванова. Це фактично автор нового російського, будемо чесно казати, фашизму. І, до речі, цю ідею Путіну подав через книгу Нікіта Міхалков, який, я так розумію, також розділяє цю тезу. Тому я думаю, що вони будуть йти на абсолютно жорсткі дії, і вода – це буде одна із причин, чому пояснити вторгнення в Україну, тому що це заради інтересів людей, які живуть в Криму, ну і так далі. Але ми не будемо забувати, що це ж вода – це не тільки є проблема Путіна, точніше Росії і Криму. Вода, насправді, це є та проблема, яка звучить вже останні 10 років, як те, що може призводити до нових або локальних, або навіть глобальних війн. Тому фактично Путін тут в даному разі в тренді. А как же Украина? Какая Украина должна позиция быть? Україна має бути абсолютно чітко підготовленою до любої військової агресії проти себе. Вона має формувати себе як економічно розвинута країна, як унітарна країна
за Конституцією так воно і є, яка впроваджує цю реформу децентралізації влади і через неї впроваджує реформу адміністративно-територіального устрою держави, де передаються набагато більше і повноважень, і ресурсів на місця на рівні громад, знову ж таки, не на рівень регіону, тому що це не федералізація, а на рівень, базовый рівень громад. Да, но относительно воды позиция Украины, потому что я почему спрашиваю, потому что вы знаете, что из уст некоторых украинских парламентариев мы слышим, что вот в Криму нужно подавать воду. Точно воду в Крим подавати не потрібно, тому що, ну, перше, за Женевською конвенцією Росія є окупантом на території Криму, і саме окупант несе відповідальність за все, що відбувається і в соціальній галузі, і в екологічній, і в економічній на території, яка окупована. Тому це відповідальність Росії. Україна не має подавати туди води. Да і зрештою ми ж розуміємо, і Рефат Чубаров про це неодноразово говорив, про те, що проблема води – це не проблема громадян, які живуть на території Криму. Це проблема більше економічна, аграрна, тому що немає чим урощувати землю. Ну і фактично там всі інші підприємства потерпають від промислових підприємства, тому що немає води. Ну і саме це викликає занепокоєння Російської Федерації, Путіна, зокрема. Ну вот смотрите, в минувшую среду на заседании комитета рассматривался, значит, вопрос о внесении в зал голосования постановления с осуждением призывов разблокировать подачу воды в оккупированный Крым. Однако, как ви знаєте, комітет, цитирую, члени комітету рекомендували не включати до порядку денної сесії. Вот это постановление. Почему? Решили оставить лазейку, чтобы как-то попытаться договориться с Путиным и подать воду в Крим? Или що? Ну, це доречне запитання, тому що якщо б відхилили таку пропозицію народні обранці, а я думаю, що відхилили би, ну, В фактично случае, питання... если в Верховной Раде рассматривался этот вопрос. Вы думаете, не проголосовали бы? Ні, не проголосував би ні в якому разі, тому що більшість від монобільшості абсолютно проти такого підходу. Це очевидно, і я знаю там від різних інсайдів. Ну і вірогідно, що більшість парламентських сил, вона проти цього. Тому я думаю, що ця постанова була б відхилена. Якщо б була відхилена, ну, по суті, питання було б знято. А зважаючи на те, що воно не знято і не буде розглядатися, ну, цим питанням можна багато крутити, маніпулювати, і в тому числі через перемовини з Російською Федерацією. Ну а есть ли в офисе президента, как вы думаете, люди, которые пытаются убедить Зеленского, что в Крым нужно подавать воду и сделать это как гуманитарный шаг от Украины в отношении своих граждан, живущих на территории временно оккупированного Крыма? У мене немає такої інформації інсайдівської, але я переконаний, що є люди, які розуміють і говорять президенту, що питання води не можна знімати, тому що воно є дуже непогана зачіпка, за яку можна чіпляти Російську Федерацію для того, щоб підводити їх до якихось питань, інших питань для обговорення наших взаємин, і, зокрема, питань звільнення заручників, військовополонених, політичних полонених на території Російської Федерації, в тому числі кримських татар на території Криму і на території взагалі Росії. Ну і вести подальші перемовини про деокупацію Донбасу. Тому я думаю, що є, безумовно, є пропозиція це питання не знімати з порядку денного, його використовувати для можливостей перемовин від української сторони, як сильна сторона або сильна карта. Але я не переконаний, що там є сили, які будуть пропонувати президенту поставляти воду в Крим. Ну, я, зрештою, сподіваюся, що президент також чітко розуміє, що цього робити не треба. Какова вероятность того, что в Крым может быть возобновлена подача воды? На сьогодні, думаю, 10% максимум, 15%. Тому що, є приблизно 15%. Це не так мало. Це достатньо багато, але будемо відверті, 15% населення країни, вони є про, мені сподобалася фраза Олександра Ткаченка, який сказав, що вони є русофіли. Будемо казати, що це якраз 15% русофілів в Україні, які, я думаю, що дуже за таку позицію. Давайте перейдем на тему Донбасса. Вы знаете, что журналисты Сергей Гармаш и Денис Казанский будут теперь участвовать в заседаниях трехсторонней контактной группы по урегулированию конфликта на Донбассе как представители ОРДЛО. Давайте послушаем, как они прокомментировали свое назначение в трехстороннюю контактную группу и продолжим.
Звучить страшно. Насправді я вже 5 років говорю на всіх ефірах. Якщо вже вам такі дорогі мінські угоди, а в них записано зобов'язання України консультуватися і узгоджувати деякі законопроекти з представниками окремих районів Донецької та Луганської області, то я теж із Донецька. Ведіть переговори зі мною. Мова не про консультативну раду, яку планували створити раніше і проти якої виступило суспільство. Від ідеї створення такої ради відмовились, і її не буде. До переговорів залучена група корінних жителів Донбасу, які виїхали в 2014 році через переслідування і погрози, в число яких увійшов і я. І у нас точно не менше прав представляти окремі райони. По-перше, на відміну від бойовиків ЛДНР, ми не є злочинцями, не віджимали, не мародерствували, не катували людей на підвалах. По-друге, ми не є громадянами Росії і маємо лише українські паспорти. Громадяни РФ не мають ніякого права вказувати, як нам в Україні жити і які закони приймати. Почему только спустя 6 лет Украина решила почему-то вот сейчас привлечь в трехстороннюю контактную группу жителей Донбасса? По-перше, змінилися підходи, тому що змінилася українська влада. Ну і це абсолютно очевидно. По-друге, все ж таки президентом Порошенком і його командою мінські угоди трактувалися дуже креативно. І фактично, коли відбулася дуже непримирима ситуація там на Донбаській території, і були можливі голосування в парламенті щодо змін до Конституції і спеціального статусу Донбасу, і тоді відбулися катастрофічні події, трагічні події, точніше, з гибелью наших нацгвардійців. Ну, фактично, у президента з'явилася принципова позиція, що не буде ніяких змін до Конституції, не буде ніяких поступок, поки російський чобіт солдатський є на території і окупованого Донбасу і Криму. І фактично тоді позиція була така категорична, і мінські угоди трактувалися достатньо креативно. Сьогодні, коли змінилася влада, фактично це була позиція президента, це була серйозна політична позиція держави, коли президент намагався змінити риторику. Його офіс, його адміністрація намагалася забезпечити процес перемовин із нашими європейськими партнерами і з російським керівництвом таким чином, щоб спробувати домовитися на нових якихось умовах по деокупації Донбасу, і закінченню війни. Вот чем вам привлечение журналистов не креативный ход? Так от. І мені думається, що саме тоді, коли з'явився Олексій Резніков, як надзвичайно важливий гравець у цій тристоронній контактній групі від України, саме він, як юрист, почав дуже уважно читати кожний пункт цих мінських домовленостей таким чином, щоб намагатися забезпечити виконання з української сторони, з одної сторони, максимально з української сторони виконання цих мінських угод, але таким чином, щоб це не йшло в протиріччя з інтересами держави України. І я думаю, що саме ця позиція, вона була прочитана українським керівництвом, в тому числі Олексієм Резніковим. І це, я так розумію, що була позиція Російської Федерації, яка вимусила наших європейських партнерів наполягати від української сторони виконання цих позицій. І я думаю, що саме такий підхід суто юридичний, але знову ж таки креативний від нашої української сторони і принципово достатньо. Він вимусив підійти до виконання цієї позиції у мінських угодах, але вже з врахуванням думки українського суспільства. Тому що варіант номер один, яким чином це зреалізувати, це була консультативна рада з Сергієм Сівохо. І очевидно, що українське суспільство такого підходу, такого варіанту не сприймало. І після цього достатньо правильного досвіду для українського керівництва, правильно в сенсі того, що тепер є більш-менш адекватна дія від українського керівництва, і ми чуємо абсолютно іншу риторику від міністра закордонних справ України і від віце-прем'єра з відповідних питань Олексія Резнікова. Тому мені видається, що позиція правильна, і оці люди, яких ви цитували, і Казанцев... Так, як вам кандидатура, кстати? Я абсолютно підтримую ці кандидатури. Це є журналісти, які фахові журналісти українські,
Вони принципові журналісти, вони є журналісти з досвідом. Вони дійсно, як і один з цитуємих казав про те, що останні 6 років тільки говорили про те, що залучайте мене як жителя Донбасу до цих перемовин, тому що я маю говорити про те, що там має відбуватися, а не якісь там люди з російським громадянством. І я вважаю, що це підсилення української сторони, української позиції. Ну вот как присутствие журналистов в трехсторонней контактной группе выведет Минские соглашения вот из той стагнации, в которой они сейчас находятся? Я не переконаний, що воно виведе із стагнації. Я думаю, що це виведе на певний можливий рівень там поновлення певних консультацій. Я хотів сказати слово діалог, але тут не буде діалогу. Тут будуть просто консультації і висловлювання позицій. Тому що російська сторона буде говорити щось одне, українська інше, і це не буде діалогом, це буде просто заява. Але те, що будуть такі принципові люди, як ці шановні журналісти, я думаю, що вони будуть дуже сильно пожвавлювати беседу и ці консультации. Какая будет реакция Москвы? Вот можно ли считать, Истерика. что, по сути, Украина сейчас уравняла свои ставки в трехсторонней контактной группе, и вот представитель Кремля Дмитрий Козак как-то проиграл этот раунд? Как они сейчас Ми ще не знаємо, ответят? чи він програв. Він досвідчений боєць, він досвідчений перемовник, він досвідчений міжнародник. Фактично, те, що відбувалося в Тирасполі, Придністров'я, це його заслуга, тому що це його конструкція, це те, що він змоделював і реалізував на тій території. Ну і фактично він, як досвідчений перемовник, дуже активно включився в українське питання від російської сторони. Я думаю, що він, такий, знаєте, серйозний боєць, і їхня позиція і його позиція буде достатньо сильною. Але я думаю, що від російської сторони будуть звучати дуже багато історичних заяв. Вони будуть підніматися і йти з консультацій і перемовин дуже часто. І говорячи про те, що українська сторона не виконує своїх зобов'язань, що українська сторона їх постійно порушує, і буде ці питання виносити на можливість розгляду на платформі, площадці Організації Об'єднаних Націй. Давайте продолжим тему Донбасса. Сейчас для разрешения ситуации на Донбассе происходит толкание вперед процесса со стороны Украины, не имитация деятельности, заявляет министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба. Об этом он заявил в эфире программы «Свободу слова» Савіка Шустера. Давайте его послушаем. Ми дуже націлені на результат. Це не означає, що результат прийде одразу. Але дивіться, нам вдалося відродити нормандський формат на рівні міністрів закордонних справ. 2 роки вони не розмовляли в цьому форматі 4 міністрів. Ми це зробили вперше, зараз готується друга розмова. І запевняю вас, ми дуже предметно спілкуємося про те, як вирішувати проблеми. Другий крок – це підвищення статусу української делегації в тристоронній контактній групі. Це дуже конкретна річ, яка суттєво впливає на те, як ми можемо представляти і реалізувати свою позицію, і потім реалізовувати ті рішення, які можна досягнути. Зараз ми зосереджені, і це була одна з ключових тем в Берліні. Яким чином нам Росію мотивувати, не імітувати активність, а залучитися в цей процес? І є такий чудовий принцип в дипломатії, принцип взаємності. І взаємно працювати на вирішення конфлікту. Экс-министр иностранных дел Украины Павел Климкин с нами сейчас на прямой связи. Витаю вас. Вітаю, добрий вечір. Доброго вечера, да. Вы знаете, что журналисты Сергей Гармаш и Денис Казанский теперь будут участвовать в заседаниях трехсторонней контактной группы в Минске по урегулированию конфликта на Донбассе, и будут они там выступать как представители Донбасса. Для начала, как вы оцениваете вот эти 2 кандидатуры? Я вважаю, що це класно, я обох знаю. Вони обоє достойні на довіру, і те, що вони там, це супер. Насправді це потрібно було зробити десь півроку тому, щоб воно функціонувало. Але зараз нам прекрасно зрозуміло, що якогось прогресу найближчим часом не буде, оскільки Путін буде чекати на американські вибори. Для нього принципова власна позиція американської адміністрації, позиція Євросоюзу щодо санкцій. Принциповий момент також пов'язаний з тим, що важливо зрозуміти,
що Росія може зробити зараз. І сьогодні ви чули. Алло. Алло. Чуєте? Пропала связь. Мы попытаемся сейчас восстановить связь с экс-министром иностранных дел Украины Павлом Климкиным. Ну вот вы услышали сейчас Дмитрия Кулебы, который сказал, что вот сейчас происходит такое толкание вперед процесса со стороны Украины, но надо же как-то мотивировать Россию. А как ее мотивировать? Но Россию можно мотивировать исключительно позицией западных партнеров. Я вот абсолютно согласен с Павлом Климкиным, который говорил о том, что Россия, она чувствительна к санкциям. Ну и, соответственно... Давайте вот мы его Да, подключим. Да, восстановили связь. А что это? Алло. Что это? Алло. Вітаю, бачите, Да, ми не готові до повного онлайну, іноді воно у нас все ж таки не працює. Дивіться, і друге, що потрібно розуміти, оця імітація, я вважаю, що Дмитро Кулеба абсолютно правильно каже, що потрібно прагнути реальних результатів, але на сьогодні Росія в цьому абсолютно не зацікавлена. І те, що ви сьогодні чули, це своєрідна відповідь Росії. Це заява депутата Держдуми про те, що до кінця року вони там планують видати ледве не 1 мільйон паспортів. Ну, точно мільйон них, напевно, не вийде, але майже 1 мільйон, напевно, вийде. І те, що я завжди кажу, будь-які рішення проблеми Донбасу без рішення проблеми паспортизації російської, причому не просто масової, а майже всеосяжної проблеми, воно, в принципі, неможливо. Оскільки на інаугурацію Зеленського Путін, пам'ятаєте, видав свої укази щодо паспортизації, а зараз за рік вони нагадують, що процес не просто йде, а прискорюється. Тому казати про результати якісь позитивні, я саме кажу про позитивні, не тільки проривні, а позитивні результати в цій ситуації, ну, навряд чи є сенс. Путін буде грати на підвищення ставок, причому в будь-якому сенсі, і чекати осінь, чекати можливості саміту, зокрема саміту постійних членів Ради безпеки, ну а потім американських виборів. Ну, це, я б дуже не хотів, щоб такі представники, як Денис Казанський, як Сергій Гармаш, працювали на імітацію, ну, але сама їх присутність, вона щонайменше, я дуже сподіваюся, не дасть піти на якісь там міждособойчики на кшталт створення так званої консультативної ради. Ну і, звичайно, вони мають зважати і дивитися, щоб їх не використали в цій грі на міждособойчики. Ну, я дуже сподіваюся, що у них це вийде. Ну вот что я хотела спросить у вас еще. Вот есть же такое понятие, как Минская дилемма, когда украинская сторона настаивает на выходе России из востока Украины, вывод ее оттуда, сначала прекращение огня, потом выход России с Украины, потом установление украино-российского контроля Украины над украино-российской границей, и только потом проведение выборов на Донбассе, демократичных выборов с международными наблюдателями. Россия, понятно, требует обратного, без вывода и без установления украинского контроля над границей, проведения там выборов. Затем, понятно, последует вот такая некая конфедерация и очень серьезный удар по суверенитету нашей страны и в целом территориальной целостности нашей страны. Вот когда есть вот такая Минская дилемма, как вы считаете, можно ли здесь найти компромисс? Ніякої конфедерації не буде, причому не тільки конфедерації, а й федерації, оскільки це шлях до кінця державності України. Але компроміс, звичайно, є. І Путін на нього може піти. Піти за умов досягнення, якщо хочете, з колективним заходом. Є декілька варіантів компромісу. Один з них, наприклад, полягає в тому, що там буде запроваджено міжнародний компонент. Міжнародний компонент, причому я не маю на увазі тисячі там збройних миротворців. Це має міжнародна адміністрація, військові спостерігачі, поліцейський компонент, який поступово буде перебирати владу у цих окупаційних адміністрацій, підготує території до виборів, до того, щоб вони повернулися в український політичний і правовий простір.
Ніхто ж з нас не такий наївний, що може вірити в те, що окупований Донбас, тим, що там відбувається усі такі окупації, може сьогодні, умовно, на завтра і післязавтра відбуватися в нашу країну. То я вважаю, що компроміс є, і ключ до цих компромісів знаходиться у Путіна. І можливість компромісів, вона може бути реалізована ті домовленості спільної нашої і Північного Заходу. Оскільки для Путіна критичні питання – це питання санкцій, це питання тиску на Росію політичного, це питання взаємодії, навпаки, не взаємодії в різних регіонах світу, стратегічні баланси і так далі. Без наших партнерів просування до компромісів, які можливі, я можу назвати ще декілька різних компромісів, і щодо послідовності кроків, і щодо їх формату, неможливі. Тільки спільна стратегія з нашими друзями і партнерами. Ну вот относительно Донбасса, если есть трехсторонняя контактная группа, Минские соглашения, там нормандский формат, да, то вот относительно Крыма я хотела вас спросить. Вы знаете, недавно министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба с украинскими чиновниками побывали с официальным визитом в Берлине, и на пресс-брифинге с его немецким коллегой Хайко Маасом Дмитрий Кулеба сказал, что Украина планирует начать обсуждение с международными партнерами, создание вот такой международной платформы по неизбежной деоккупации Крыма. Вот как вы думаете, что это значит? Говорит ли это о том, что по Крыму сейчас, возможно, формируется какая-то международная площадка, международная платформа? Если да, то какие страны в ней должны участвовать и какой это должен быть формат? Дивіться, обговорення можливих форматів і платформ по Криму, воно ведеться 6 років. З самого початку окупації. Воно велося в Женевському форматі, були спроби штовхнути нормандський формат, доповнений нормандський формат. Тут є дуже багато різних геометрій, і я не хочу ними спекулювати, оскільки для нас же ж реально важливий результат. Насправді, я вважаю, що Путін на сьогодні не піде на жодну участь у формальному якомусь майданчику стосовно Криму, оскільки для нього це не просто внутрішньополітичне питання, це, якщо хочете, для нього питання його сприйняття як російського лідера. Але тиснути на нього послідовно, і я дуже сподіваюся, що ситуація і в контексті пандемії, я тут свідомо поставлю 3 крапки, оскільки можуть бути дуже цікаві елементи розвитку, можуть нас призвести до хоча б, я свідомо кажу хоча б, оскільки нам хочеться ж більшого, хоча б до реального діалогу з питань гуманітарних, з питань, наприклад, екологічних, з питань дотримання прав людини, з питань забезпечення прав меншин, з питань не дозволити расову дискримінацію. А ви знаєте, що один з наших позовів саме про расову дискримінацію. От хоча б з таких питань примусити Росію говорити, я вважаю, що насправді шанс є. Не за сьогоднішніх умов, але в майбутньому я бачу щонайменше декілька сценаріїв, коли ми на Росію до цього можемо штовхнути. Щодо формальної платформи, щодо статусу Криму, станом на сьогодні Путін на це не піде. Но было бы наивно предполагать, что Путин сядет за стол переговоров по Крыму, учитывая, что они всегда это везде говорят, что Крым тема не обсуждается, и мы об этом не говорим. Но может речь идет о создании и собрании группы стран, которые выработают какие-то механизмы давления на Российскую Федерацию, в результате чего она будет вынуждена сесть за этот стол переговоров? Тоді це не формат таких переговорів, це взаємодія, яка відбувається. І критичними в ній, звісно, є Європейський Союз і Сполучені Штати. Без їх взаємодії дуже чіткої стосовно і підвищення рівня санкційного тиску, хоча і під цими санкціями ви ж прекрасно розумієте, що Крим іде в нікуди. У самих кримчан насправді Крим забрали. Зараз все керівництво і політичне, і, звичайно, бізнесове – це ж парашутісти з Росії. Є там люди, як символи, такі як Аксьонов, які ще мають там вплив на якийсь бізнес. А реальні рішення приймаються не кримчанами. Тому це прекрасно зрозуміло.
А от стосовно того, яким чином можна побудувати зовсім іншу якість тиску, і політичного, і санкційного, проте ми постійно говоримо з нашими партнерами, але вони вважають, що насправді тиск цей запрацює і запрацює середньостроково. От саме така логіка і стратегія на сьогодні, і маємо говорити з ними для того, щоб це постійно збільшувалося. Ну а что еще должна сделать Российская Федерация, чтобы западные партнеры поняли, что с Путиным договориться нельзя, и амбиции его это далеко не Украина? А вони це прекрасно розуміють. До речі, за останні 6 років агресії Путіна і Росії проти України, ставлення до Росії, до нього, до взагалі російської влади, до країн не змінилося. Ну от я дуже добре знаю, наприклад, Німеччину, дуже добре знаю Італію, Іспанію. Ну поговоріть з молодими німцями, наприклад, це ставлення до країн інше, причому з абсолютно різними категоріями. І це буде змінюватись. Проблема тільки в тому, що в 2014 році час на те, щоб різко підняти санкційний тиск і виставити Путіну реальні вимоги, він тоді був упущений. Зараз нам потрібно будувати з нашими партнерами послідовне зміцнення цього санкційного тиску. Для цього потрібен, звичайно, їх консенсус. Ми його зараз тримаємо в контексті санкцій, але те, що нам потрібно більше, не стільки санкцій, скільки політичного тиску, щоб це все не перетворилося на інший варіант окупації Балтійських країн. Оце насправді ключова задача. Я вважаю, що цю задачу теж можна буде вирішувати після того, як ми будемо розуміти, яка адміністрація в Сполучених Штатах буде в результаті цьогорічних виборів. Оскільки до виборів Путін, звичайно, буде вичікувати і дивитися, а з ким і як йому потрібно домовлятися. Дуже дякую вам. Павло Клімкін, екс-міністр закордонних справ України, був з нами на прямому зв'язку. Дякую. Ну что ж, вот есть Крым, да, вот мы говорили сейчас про Крым, говорили о создании какой-то переговорной платформы по неизбежной деоккупации Крыма. А вы как думаете, что это должно быть? В каком формате она, в каком составе она должна быть? И будет. Ну, во-первых, я думаю, мы должны вернуться к Будапештскому меморандуму. Есть страны-гаранты территориальной целостности Украины, среди которых есть Россия, но Россия их нарушила. Соответственно, другие страны, включая Америку, Великобританию, должны вернуться к этому вопросу, если была гарантия. Я понимаю, что меморандум – это не юридический документ, но это очень серьезные политические намерения, которую Украина выполнила и уберегла мир от развертывания ядерного вооружения в мире. И, соответственно, если Украина, лишившись ядерного оружия, не получила поддержки в тех гарантиях, которые ей должны были обеспечить, это значит, что варианты и возможности для ядерного разоружения в мире катастрофически падают. Поэтому я думаю, что Украина должна возвращаться к Будапештскому меморандуму. Ну, вы знаете, недавно вице-премьер-министр по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Алексей Резников говорил о том, что нужно пересмотреть Будапештский меморандум. Говорит ли это о том, что действительно Украина сейчас планирует... Я, правда, не понимаю, зачем пересматривать этот Будапештский меморандум. Может, он... Он говорил о пересмотре отношений. О пересмотре отношений, да. Вот говорит ли о том, что Украина планирует созывать стран подписантов Будапештского меморандума или, основываясь на 4-й, если не ошибаюсь, на 6-е пункты Будапештского меморандума, собирать возле Организации Объединенных Наций консультации? Но я считаю, это был бы абсолютно правильный, выверенный шаг Украины, украинского государства. И я думаю, что при руководстве и соответствующим министерством, и в кабинете министров такого вице-премьера, как Резников, это должно произойти. Более того, я уверен, что тандем с министром закордонных справ Кулебою это также должен обеспечивать. Поэтому я очень надеюсь, что этим путем пойдут. Но я понимаю, что есть политическая позиция президента.
И я понимаю, что политическая позиция президента заключается в том, что он дал, грубо говоря, Путину или там России 1 год, который еще не прошел. И в этой позиции я считаю, что он исходит, президент исходит из того, что нужно решить вопрос постепенно с Донбассом, Мгм. а потом дальше переходить к вопросу о Крыме. Это то, что я слышал, грубо говоря, из тех тезисов, которые мы там или читали, или слышали от президента. Но тем не Как менее, это представители будет? власти всегда говорят, что тему Донбасса и Крыма нельзя разделять. Да, и это очень хорошо. Но, опять же, должно на быть... деле-то должно мы быть- видим другое. Но на деле мы видим другое. А более того, в начале была очень четкая, при предыдущем правительстве, была четкая позиция, что мы вначале говорим о Донбассе, потом о Крыме. И я думаю, что сегодня правительство заходит с той стороны, что эти две позиции разделять нельзя, и оно также, наверное, ведет консультации с президентом для того, чтобы президент на каком-то этапе принял точно такую же позицию. Я думаю, это будет очень правильно. А как говорить с нашими западными партнерами про Крым? Это санкции, прежде всего, и благо наши западные партнеры о санкциях постоянно говорят. И несколько европейских стран уже заявили о том, что санкции с России не могут быть сняты до полной деоккупации Крыма. Мгм. То есть это говорит о чем? Это говорит о том, что Россия должна прекратить стрелять на Донбассе, Россия должна освободить Донбасс, и Россия должна освободить Крым. Но И так или только иначе- тогда санкции могут сниматься. Но так или иначе санкции сдерживают агрессию России, но они не приводят к конечному желаемому результату, где оккупация. Для Путина вопрос Крыма закрыт. Мы все это знаем, мы все это понимаем. Поэтому говорить с Российской Федерацией о Крыме сегодня просто невозможно. То есть ни президент Соединенных Штатов, ни канцлер Германии, ни президент Франции не могут президента Путина убедить в том, что Крым надо деоккупировать. Что может его убедить? Германия была разделена в течение практически 40 лет. Прошло поколение политиков. Советский Союз подошел к черте, когда он просто развалился Варшавский блок. И тогда сложились исторические условия для того, чтобы Германия воссоединилась. Мы в том числе должны юридическими методами постоянно вести дипломатическую борьбу за наши территории, в том числе за Крым, и ждать того исторического момента, когда влияние Российской Федерации в вопросе деоккупации будет минимизировано. То есть, грубо говоря, они ничего не смогут сделать, кроме как сказать «да, мы уходим из этой территории». Раз уж мы заговорили о Германии, давайте продолжим. Двухпартийная группа поддержки Украины в Палате представителей Конгресса призвала государственного секретаря Майка Помпео вместе с министром финансов Стивеном Нучиным применить ранее одобренные Конгрессом и президентом США санкционные механизмы компаниям СТИФ и МРТС, чьи суда Россия, похоже, планирует использовать для завершения Северного потока-2. Об этом говорится в заявлении группы. Давайте послушаем. Кремль сподівається, що якщо він поквапиться із завершенням проекту, США не встигнуть відповісти. На щастя, Конгрес США на потужній двопартійній основі створив засоби застосування спрямованих санкцій щодо компаній, які здійснюють прокладання труб та для захисту безпеки України. Ці санкції були критично важливими для гарантування виконання газового контракту Україна-Росія та сплати «Газпромом» компенсації «Нафтогазу» у майже $3 мільярди після знакового рішення Стокгольмського арбітражу проти «Газпрому». Немецкий журналист Борис Райтшустер в эфире АТР рассказал, на чьей стороне выступит Германия в вопросе строительства Северного потока-2. Далее его прямая речь. К сожалению, в этом есть большая доля истины. Я тоже считаю, что Меркель тут поступает очень плохо. Мне это совсем не понятно. Я это очень резко осуждаю. И я вообще уже, честно говоря, потерял всякую веру в Меркель. Раньше я думал, это совпадение, когда она была против вступления Украины в НАТО. Предотвратила это, когда она была против вооружения Украины, когда Россия напала. Но сейчас, когда смотреть, я буду дипломатично выразиться, если у Путина было бы желание, кто сидит в ведомстве канцлера, то я думаю, он, может, и загадал бы, чтобы Меркель там осталась, и поток этот оставила бы. Отстаивала бы дальше строительство Северного потока, так будет правильно сказано.
Ну а с нами сейчас на прямой связи Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія 21». Вітаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Как вы считаете, будет ли достроен «Северный поток-2»? Навряд чи. Чого? Все те, що вже зроблено, а попри все, що говорять, ну дивіться, там залишилось кілька відсотків добудувати. Але навіть якщо не добудують 1 кілометр, система не буде функціональною. Окрім того, новий законопроект, запропонований американськими сенаторами, практично до дрібниць враховує будь-які нюанси, які необхідні при добудові газопроводу. Себто, навіть якщо уявити собі, що труба буде зварена і вкладена на морське дно, це не означає, що трубопровід зможе працювати. Бо є ще купа різних таких дрібничок, без яких функціонування газопроводу неможливе. Там, як правило, цим займаються західні компанії, бо на 90% обладнання, матеріали, комплектуючі, софт для Північного потоку-2 не російського виробництва. Тому шансів особливих немає у «Газпрому», і вони це розуміють. Те, що зараз відбувається, це швидше маневри, які мають продемонструвати рішучість, готовність там і так далі. Але ситуація до якогось хеппі-енду, вона не наближається, а навпаки. Розрахунок на те, що американці там у своїх внутрішніх проблемах зав'язнуть і облишать поза увагою чи на периферії уваги «Північний потік-2», успіхом не увінчались. Но вот в случае, если санкционные механизмы, одобренные Конгрессом и президентом Соединенных Штатов Америки в отношении таких компаний, как Стив МРТС, будут введены, как вы думаете, как это повлияет на взаимоотношения Германии и Соединенных Штатов Америки? И готова ли тогда Германия пожертвовать своими связями с США ради сотрудничества с «Газпромом»? Не думаю. Питання в тім, що об'єм відносин Німеччини і Сполучених Штатів в суто економічному вимірі і об'єм відносин Німеччини з Росією зараз не беруть тільки «Газпром» і газову сферу. Це різнопорядкові речі. Більше того, якраз торгівля Сполученими Штатами для Німеччини вона профіцитна, вона має позитивне сальдо. В той час, як торгівля з Росією, вона має негативне сальдо. Газ, насправді, не відіграє такої фундаментальної ролі в німецькій економіці, як це намагаються представити. І тому, насправді, попри всю риторику таку грізну з Берліна про те, що навіть Німеччина буде готова піти на контрсанкції проти американських санкцій, я думаю, що вона зійде на ні по мірі того, як американські санкції жорстко запрацюють. І ми це вже бачили минулого року, якраз коли і «Газпром», і німецька сторона висловлює впевненість, що після згоди регулятора Данії далі проблем не залишилось, і газопровід буде швиденько добудований. Однак, як тільки 20 грудня 2019 року були введені в дію американські санкції, корабель, що здійснював укладку труби, швиденько знявся з місця з позиції і покинув Балтійське море. Цим якраз і показана была эффективность американских санкций. Ну вот смотрите, в случае, если, извините, я вас перебила, но вот если предыдущий пакет санкций в отношении компаний, причастных к строительству «Северного потока-2» от США, они есть, они действуют, то зачем тогда вот этот второй пакет санкций, который они планируют вводить? Значит, все-таки они не действенны, первый этап? Ні, вони діючі, і вони ефективні, але вони стосувалися якраз суден трубоукладників. І це судно компанії Allseas Group, як я вже сказав, як тільки санкції були введені, воно швидко покинуло зону будівництва. Тепер же санкції носять настільки деталізований характер, що, грубо кажучи, наприклад, той же академік Черський, який раптом перестав бути газпромівським, і його перереєстрували на якийсь все рівно газпромівський фонд із Самари. Самарський теплоенергетичний імущественний фонд. Да. Так. Але так чи інакше там це пов'язано з філійованими компаніями
Газпрому. І тут був чіткий коментар американських законодавців, що це Газпрому не допоможе, бо це передбачено в санкційному режимі новому. Більше того, там пропонується ввести додаткові санкції, наприклад, проти компаній, які будуть постачати зварювальне обладнання на академіка Черського, установку для діагностики зварних швів. Всього цього на Черському то воно є, але воно призначено для зварювання труб іншого діаметру, з яким він працював на Далекому Сході. Тому практично зараз законодавці опрацювали масу дрібних деталей, аж до того, до санкцій до тих допоміжних суден, які, наприклад, укладають таку гравієву чи щебнєву подушку, на яку потім кладеться труба. Це все. Вся технологія взята до уваги, і якщо десь, наприклад, Росії, Газпрому вдасться, що називається, прорвати цей санкційний фронт, ну і, наприклад, академік Черський вийде, там стане на позицію і почне зварювати трубу, то, власне кажучи, він не зможе покласти цю трубу, якщо не буде здійснена укладка відповідної подушки на дно морське. Тому якби ситуація знову-таки опирається зрештою в те, чи дасть дозвіл данський регулятор з огляду на оці всі нюанси. Тому що питання... даже с академиком Черским, насколько я знаю, это судно должно было пройти переоснащение, да, чтобы соответствовать, и чтобы оно могло, участвовать в строительстве. Вот оно прошло это переоснащение, оно способно? Що ці переоснащення, вони, власне кажучи, мають бути завершені в порту Мукран, основна база будівництва Північного потоку-2 на німецькому острові Рюген. І, власне, я думаю, що далі ситуація знову-таки виглядатиме драматично і буде пов'язана з тим, наскільки данський регулятор сприйме і, відповідно, ліцензує таке переоснащення. Там ще є проблема. Можливо, відомо, можливо, не так відомо, але якраз зона південніше острова Борнхольм – це було місце скидання хімічних боєприпасів після Другої світової війни в велетенській кількості. Так, є карти, де все це показано, де знаходяться ці зони захоронення, але багато експертів європейських, особливо останні років 10-15, вказували на те, що насправді ці карти не є точними, що морська течія, та й не завжди капітани точно скидали ці боєприпаси. І тому вони розкидані на значно більшій території, аніж це передбачалось. А отже, якщо буде вестись робота, чому була вимога до суден російських, що вони не можуть працювати на якорі, оскільки кидання якоря в цій зоні небезпечне гіпотетичним потраплянням на якийсь боєприпас. Тому є маса нюансів, які американці взяли на приціл і таким чином заганяють росіян в глухий кут. По принципу, чим більше вони зариють грошей на дно Балтійського моря, тим менше ці гроші будуть стріляти в громадян України, використовуватись на підривну діяльність в Європі проти Європи чи в США проти США. Так що це цілком логічна стратегія. Дякую вам. Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія-21», був з нами на прямому зв'язку, а гостем студії був Дмитро Васильєв, політичний експерт. Дуже дякую вам. Дякую вам. А я вынуждена с вами прощаться. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». Смотрите, не пропустите. А далее «Прайм» с Айдаром Муждабаевым.